державного навчального закладу «Полтавський центр професійно-технічної освіти» Олена Харченко. Сьогодні ми разом з директорами, з головою Асоціації директорів міста Полтави хочемо звернутися до депутатів Полтавської міської ради підтримати нас у нашій проблемі, з якою ми опинилися на початку 2016 року. Справа в тім, що прийняте рішення нашим урядом про передачу фінансування системи професійно-технічного навчання на місцеві бюджети, тобто відмова від державного фінансування, може призвести просто до руйнування всієї системи профтехосвіти. На сьогоднішній день ми спілкуємося абсолютно з усіма регіонами України. Точно така проблема, як в Полтаві, така проблема в всіх містах. І Черкаси, і Бровари, і Одеса. Сьогодні ми дуже стурбовані тим, що буквально завтра діти можуть залишитися без фінансування, без харчування. Система профтехосвіти проводить навчання дітей незахищених категорій. У нас навчаються діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти-учасників бойових дій. Крім того, всі наші випускники, трактористи, електрозварники, вони всі йдуть служити до лав Збройних сил України і захищають нашу Україну. І сьогодні ми опинилися в такому складному становищі, коли на сьогодні держава зняла фінансування, а міста не всі ще можуть прийняти бюджети або не можуть взагалі прийняти на фінансування. Буквально вчора телеканал «Інтер» була інформація про такий же державний навчальний ліцей Одеської області, де сталася така проблема, коли бюджет всього міста складає 15 мільйонів, а на фінансування навчального закладу треба 8. Тобто взагалі під загрозою існування цього навчального закладу. І сьогодні ми хочемо звернутися до депутатів Полтавської міської ради. По-перше, ну раз є закон цей, на сьогодні він діє, змін не внесено, то хоча б профінансувати січень, лютий, скільки це буде можна. І прийняти рішення, чи зможе місто фінансувати далі навчальні заклади для того, щоб зберегти їх в цілому. Чи, можливо, треба приймати рішення перед вищестоящими і виходить з такою пропозицією, щоб все-таки уряд переглянув передчасно прийняти рішення і повернув до державної субвенції з обласного фінансування всіх професійно-технічних навчальних. Щоб всім було зрозуміло, це колишній ПТУ, так вони зараз в основному не називаються, але це система професійно-технічної освіти, за яку власне місто більше 70 років на своїх сесіях питання не виносило. Чому ви вийшли сьогодні за цю трибуну? Тому що в країні взагалі склалася ситуація, коли законом про бюджет України на 2016 рік фінансування закладів профтехосвіти передано з державного на обласні і для обласного підпорядкування на міські бюджети. Тобто з 1 січня, 25 грудня прийнятий закон, а з 1 січня ми вже фінансуємо це із бюджету міста. Жодних змін в законодавстві для такого переходу за тиждень і неможливо було зробити, але й зараз за місяць жодного кроку по такій передачі не зроблено. А це і питання і майна, і статутів, і державного замовлення, питань дуже багато. І за, навіть за місяць, за два, за три їх вирішити неможливо. Ми вийшли до вас з двома проханнями. Крім міста Полтави, всі міста Полтавської області бюджет вже прийняли і кошти хто на три місяці, хто на рік винайшли для фінансування закладів професійних. Полтава поки що залишається в невизначеному стані, а зараз в Полтаві, ви бачите, 10 професійно-технічних навчальних закладів, в яких навчається більше 3000 дітей, з яких 206 діти сироти, для яких від вашого рішення залежить взагалі, що вони будуть завтра їсти, і де їм жити, і всі вчити далі. Вже сьогодні вирішується. Так що прохання наше до вас, по-перше, і свято сьогодні, яка закликає до співпраці і толерантності всіх жителів міста і України. Я прошу, щоб депутати не дали загинути, можна прямо так сказати, системі профтехосвіти нашого міста. А це наші діти, це наші працівники, наші жителі, які не стоять на стороні всяких питань. Всі зараз чистять і всі інші питання міста ніколи на стороні не стоять.
те, що зараз, якщо ви проголосуєте залишити нас без фінансування, через місяць нас не буде, це не буде робітників у місті Полтаві, ну і майбутнього Полтави також не буде. Ну і друге питання, що все-таки ми провели і республіканські наради, і обласні, і в управлінні освіти міста Полтави. Наша позиція, що профтехосвіта залишилась на фінансуванні з державного бюджету. І ми просимо підтримки, що було рішення вашої сесії звернення до президента, кабінету міністрів, щоб фінансування профтехосвіти залишилось на державному рівні. Це в усіх розвинених країнах до цього часу є. Тому що питають до вирішення. Централізація не підтримує, не централізація, але перед цим потрібно вирішити всі ці питання майна і всього іншого. Без цього нормально існувати ми не зможемо. Ну і пам'ятайте, що за нами діти, які являються жителями міста Полтави, і не тільки половина, це не жителі того міста Полтави, але вони працюють для Полтави, хто не працювати. І Полтава – це місто обласного значення, яке по законодавству має право і повинно фінансувати. Дякую всім. Надіюсь на вашу підтримку. Рішення своє не передамо. Дякую. Вернулися те, що в них немає хочу. По Україні. Шановні директори професійно-технічного училища, хочу вас заспокоїти, що ми в бюджет на перші місяці фінансування заклали. Заклали. Зараз, я думаю, з понеділка депутати розпочнуть працю, співпрацю над бюджетом, і ці кошти на ваше фінансування, і на дітей-сиріт, і на харчування дітей-сиріт, все закладено. Тому рішення все одно буде приймати законодавець, тобто держава буде приймати рішення. Якщо дійсно буде прийнято їхнє рішення на сьогоднішній день, однозначно їхнє рішення прийнято, що повністю професійно-технічні училища передаються на баланс на фінансування міської територіальної громади. Ми це все знаємо. Що стосується самих приміщень, можливо, хто не знає, то всі приміщення, які належать, які є професійно-технічними училищами, вони всі на державному балансі. Тому сьогодні ми можемо тільки фінансувати утримання, вашу заробітну плату, дітей-сиріт і так далі. А виділяти кошти на ремонт і утримання цих приміщень ми не можемо, тому що ці приміщення належать державі. І після того, коли Кабінет міністрів передасть нам на баланс ці приміщення, аж після того ми їх зможемо фінансувати на утримання самих приміщення. Я думаю, ви це розумієте, так? Так, що стосується... Так, що... Я доводжу до відома і депутатів, можливо, хтось просто не знає, я це все знаю. Тому заспокойтеся, фінансування буде, якщо держава не прийме іншого рішення, то міська територіальна громада буде вас фінансувати. Дякую. Шановні голови фракції, ми підготували звернення, будь ласка, проділіться їх. Краще було депутатську кімнату залишити, зареєструвати, здавати так. Шановні депутати, переходимо до...